Динамо поступилося Шахтарю вдома. Ну а Дніпро продовжив свою безпрограшну серію. І Чорноморець виграв третій матч поспіль. Та багато ексклюзивів сьогодні у профутболі. Сьогодні у профутболі. Білий прапор від Динамо. Це одна з таких позрілішностей самих худших ігор. Шахтар знову побив чемпіонів у Києві. Як одягнути усю країну у спортивні штани? Після Євро-2016 за два тижні я дав близько 300 інтерв'ю. Що поєднує легендарного угорського воротаря та українські базари? У нас половина базара стоїть з цими витягнутими коленями. От він в таких грав. Гол є. Голу немає. К сожалению, судьба матча решилась за счет ошибки явной судьи. Скандал туру, якого можна було б уникнути. Ну що ж, дуже цікава буде сьогодні у нас програма. Безперечно, Динамо-Шахтар – найцікавіший поєдинок туру. У нашій студії Максим Кальніченко. Здравствуйте. І Олег Вендлінський. Добрий вечір. І неперевершна Саша Лобода. Вітаю вас, друзі. Долучайтеся до сторінок програми про футбол в соціальних мережах. Ми є у Фейсбук, Інстаграм та Твіттер. І саме там ви знайдете всю необхідну та цікаву інформацію про футбольний турнір, який організовує команда про футболу. А також беріть участь у наших конкурсах. Так, якщо ти вважаєш свій гол найкрасивішим і хочеш, щоб його побачила вся країна, тоді бери участь у конкурсі «Гол чемпіона». Зніми свій гол на відео, покажи його на нашому сайті, адресу якого ти зараз бачиш у себе на екрані, та позмагайся за цінні подарунки і звання чемпіона у конкурсі. Трійка найкрасивіших аматорських голів буде наприкінці нашої програми. Ну а починаємо ми безперечно із професійного футболу. Це матч «Динамо-Шахтар». Ми звикли, що цей матч дарує нам найгарячіші, неповторні емоції. Та чи отримали ми, глядачі, ці емоції цієї п'ятниці? Дивимось. Яка гра «Динамо-Шахтар» без скандалу, бійки чи семи забитих м'ячів, як взимку? А ось ця. Хоча і цього разу для любителів смаженого починалося оптимістично. Третя хвилина. Бісєдін виграв верхову боротьбу і скинув на Ярмоленка. Супергол, чудова пластичність. От тільки перед тим був поштовх у спину Ісмаїлі. Суддя Костянтин Труханов свиснув порушення правил. Фол достатньо спорний був. Я би хотів би просто сказати, все-таки футбол – це контактний від спорту. І такий би фол би свиснули, наприклад, би там в Англії, або, не знаю, якому-то ще чемпіонаті. Про Англію чи, наприклад, Німеччину нагадувало майже 52 тисячі уболівальників. Вони закрили очі на відсутність турнірної інтриги і прийшли на стадіон. Востаннє матч української прем'єр-ліги збирав таку кількість глядачів аж 2 роки тому. Було приємно бачити олімпійський, практично заповнений. Повністю. Ну, я думаю, голов єдине не вистачало. Достатньо було моментів. Якщо було більше голов, мабуть, для людей було приємніше. Голи були на початку тайму. Тайсону ніхто не заважав подати, а Ферейра скористався неузгодженістю Кадера та Антуниша. 1-0. Здавалося, голи посипляться один за одним. Особливо, коли Марлос ідеальною передачею вивів Бернарда віч-навіч. Коваль вчасно вийшов із воріт і не дав бразильцю себе переграти. Ярмоленко закликав партнерів іти в наступ, але агресивних дій в атаці було обмаль. Та й взагалі аж надто спокійно поводили себе футболісти обох команд. Ярмоленко штовхає Степаненка – жодної реакції. Серна збиває Гармаша, а той сам подає йому руку. И тренерский штаб, как бы, и мы, ну, более были сегодня сдержанными, как бы, ну, постарались, чтобы весь матч доиграть, ну, все команды. Если мы возьмем за последние годы игры между «Динамо» и «Шахтером», наверное, это одна из таких по зрелищности самых худших игр. Я имею в виду именно для зрителя по зрелищности. Почему? Потому что предыдущая игра 4-3 в Киеве, когда мы проиграли, это был совсем другой футбол на скоростях, с эмоциями, с моментами. Но тогда мы еще боролись за чемпионство. Куди емоційніше поводили себе уболівальники. Фани «Динамо» усіма силами заважали Марлосу і Бернарду подавати кутові. Бразильці ледь не потонули у паперових стрічках. У другому таймі кияни почали більше атакувати і навіть забили, але з очевидного офсайду.
Гармаш віддав на Ярмоленка, який перебував поза грою. Гол Бісєдіна не зарахували. «Динамо» – це видатна і справді хороша команда. Вони програвали, і не дивно, що по перерві почали агресивніше грати. А нам довелося думати про оборону. Ми знаємо силу «Динамо» і ставимося до них з повагою. Однак протягом усього матчу я відчував, що гра повністю під нашим контролем. Мабуть, «Динамо» теж це відчувало. Почали здавати нерви, і першим зірвався Гармаш. Ребро вирішив не ризикувати і замінив його після штовханини з Тайсоном. Від Гармаша точно чекали більшого. Наверно, это заслуга игроков «Шахтера». Они не дали сыграть ни Андрею Романенко, ни Гармашу, ни Бесідіну. Наверное, плотно играли с этими игроками и не давали им принимать мяч. «Шахтар» справді грав максимально щільно та дуже жорстко. У «Динамо» ціла серія мікротравм. Гармаш отримав удар в ніс, Сидорчуку та Кадеру носи розбили. Для Пантича все обійшлося закривавленою губою. «Пантича ударив в лицо, то, що Кадера ударили в лицо, наверное, суддя должен був немножко это видеть и пресекать эти моменты». 0-1. «Динамо» цього сезону не обігрувало гірників, і ця тенденція продовжилася. Фонсека дуже близький до першого чемпіонства в кар'єрі. 14 очок відриву – кричуща перевага. Ну, чекали ми набагато більшого, правда ж? Якось от ті 51 тисяча людей, які прийшли на стадіон, я думаю, що вони пішли, ну, не те, що розчарованими, але не з переконанням у тому, що український футбол, він ще, ну, якби, насправді живий. Максиме? Да, дело даже не в том, что как они ушли. Главное, что народ пришел на самом деле. Главное, что... Больше не прийде. Вот я тоже, наверное, так. Ну, давайте не будем. Нет, подождите. Олег, не каждую игру, 4-3 должен быть. Та не кожну 4-3. Якість футболу була, знаєте, таке враження, що дві команди вийшли не показати видовищне якесь дійство тим людям, які прийшли потішити їх, а просто вирішили, знаєте, якби покатати м'яч, десь кожен думав про те, щоб не пропустити, а грати ми будемо? Ми завжди от чекаємо такі ігри з точки зрення того, хто сильніше, дай посмотрети, в якому рівні наш чемпіонат, наш футбол і куди ми движемося. І от ця серенька гра, я був на трибунах, просто я говорю, картинка по телевізору, вона немножко іскажає дійсність, яка так була. Я вам хочу сказати, набагато краще була. Ні, вона немножко, да, то, що відбувається на стадіоні. Ну, якщо от немножко там «Шахтер» розуміє, в плані там отриву від суперника, то, що вони... Так це саме головне, Олег, саме головне, план отриву. Да. Ну, давайте, Максим. От, отрыв. Так я ж к чому і подвожу. Все, тут уже никакой турнирной, как бы, никакой мотивации. Меня удивило другое, удивило немножко, что это был не то, что самый скучный, а такой самый корректный. То есть такое ощущение, что вот команды договорились там друг друга не бить, раз уж мы ни за что не боремся, давайте мы просто там попытаемся просто сыграть в футбол без эмоций. Эмоций не хватило. Мак, жаль, что не было только белых платочков, да, чтобы там... Белые платочки на трибуне были. Я просто хочу сказать, что Труханов, який арбітр цього поєдинку, він перший раз судив. Він, мені здається, єдиний, хто грав на професійному рівні зі всіх теперішніх суддів, він єдиний. Він сам не зрозумів, да, він сам зрозумів, я думаю, що він десь так само, ну, десь обычно, зрозумів, і каже, грайте собі, грайте. Та він перекрестився після ігри, говорить, слава Богу, не було ніяких. Ні, але він просто, відчував, не побили носи. Там можна було ті картки роздавати направо-наліво, якби, якщо хотіти, якщо завестися, якщо, ну, не відчувати цього. Ніхто особо там не спорив. Але ніхто не спровокував самої, ну, от ви мені скажіть, якість гри була? Якість гри. От ви зараз кажете, там турнірне мотивації нема, да, Максиме? Ну, що означає для професіонала мотивація? Мотивація, вона виходить, прийшла 51 тисяча людей. Ми кажемо, глядачі не ходять, глядачі прийшли. Ну, так подаруйте їм цей... Нет, я от хотів сказати, Максим, я перебив, що я розумію, як іграв... Что? Ну, він каже, вибачаю тебе. Извиняю тебе. Я понимаю, почему так играл «Шахтер». Можно оправдать действия, потому что и гандикап, да, в турнирной таблице. Они выигрывали, они играли по результату. Но вот я не могу понять, за счет чего «Динамо» хотела выиграть эту игру, что они хотели предложить сегодняшнему «Шахтеру», который сейчас находится не в самой сильной форме. Вот, в принципе, я не понял, потому что, ну, не увидел при той поддержке болельщиков, да, вот самое главное... Я не буду там говорить, не скажу, что они не хотели. Эмоции явно были не на том уровне, чтобы обыграть эту команду. Ну, добавлю, мне показалось, что «Динамо» просто боялась играть в открытый футбол, чтобы не получить... Ну, полную торбу. Полную кошелку, как, в общем-то, получали...
в последних играх. То есть то 3, то 4, то возможно вот это давлело. Как бы забьем, ну получалось так в последние игры, что забивает сколько может Динамо, а Шахтер сколько хочет. Ну вот так получалось. Да сегодня Шахтер возможно, не давлело. В том состоянии, чтобы там разрывать, как это может быть. Ну и Динамо, быть, как... видимо, не в том состоянии. Нет, ну так чтобы... я про что и говорю, что я бы хотел посмотреть на сегодняшний Шахтер, да, если бы там динамовцы им предложили игру. Тотальный прессинг на чужой половине поля, фланги, атакующий футбол, мощь, сила, агрессия. Все то, что являлось визитной карточкой киевского «Динамо». Вот я посмотрел бы на этот «Шахтер», если бы им поставили дефицит времени и пространства, да, а не вот это хаотичное перемещение. Сейчас от того там стиля не осталось и следа. То есть команда играет в футбол, который там требует главный тренер. Стиль-то строится, но вот. Уже давно не тот стиль строится. Ну, я хотел бы посмотреть на сегодняшний «Шахтер», вот, который боится скорости. Если ты строишь стиль, в который играет, ну, условно говоря, там, ну, не буду говорить, да, кто строит. Там и детский футбол, юношеский футбол, и тот же стиль строится в основной команде. Ну, то есть он отличается от того, что ты сейчас сказал. Так я же говорю, что против сегодняшнего «Шахтера» нет смысла соревноваться в мастерстве, да, футболисты группы атаки, они мастеровитые, они не лучше, они сильнее только то, что они бразильцы. Мы никогда бразильцами не будем. И надо не соревноваться в мастерстве, а брать другими козырями. Вот это имеет право на жизнь, это мое мнение. То есть нужно бросать все эти дела и опять начинать бегать, начинать по три тренировки, загонять и перебегивать. Я имею в виду, что надо заставлять футболистов «Шахтера» ошибаться. Просто так раскатать. Так это любую команду надо заставлять ошибаться. Просто так эту команду ты не обыграешь. Потому но нельзя футболисты... строить именно под игру с «Шахтером» один стиль, а под остальные игры чемпионата другой стиль. Я тебе не говорю, какой стиль надо строить. Я тебе просто сказал, что если бы, как было там, да, в былые времена, шансы были совсем бы другие. Ну, это моя точка зрения. Я прошу. Нас ще багато цікавого. Бачите, у нас тут зараз така тема. Я просто заслухався, чесно кажучи, люди сьогодні тільки зустрілися. Вони давно не говорили разом. Все отаке, що було зараз, буде обов'язково після реклами, тому що є багато про що ще поговорити. Ну що ж, ми повернулися і ми вже поділилися першими враженнями про поєдинок «Динамо-Шахтар». Тепер давайте поговоримо професіонально. І Роман Бебех намагався розібратися у тактичних моментах цього поєдинку, знайти хоча б щось, щоб могло нас зацікавити. «Динамо-Шахтар» – це дербі, від якого завжди чекають чогось особливого. Цього разу класичне виявилося надзвичайно прагматичним і тактичним. Сергій Рибров обрав схему з трьома центральними захисниками, яка приносила результат навесні. Три оборонці, два латераля, два центральні півзахисники та Ярмоленко, Бісєдін і Гармаш попереду. Шахтар відповів добре знайомою 4-2-3-1, в результаті якої гірники отримали перевагу в центрі поля. Кияни в таких умовах мали шанс використовувати вільні зони на флангах для Антуниша та Морозюка і швидко передавати м'яч туди. Правий латераль «Динамо» в останніх матчах був надзвичайно корисним. Але цього разу він зіштовхнувся з особливою опікою від лівого півзахисника «Шахтаря» Бернарда. Бразилець постійно повертався у захист, щоб перекрити кисель Морозюку. Бернард при обороні фактично ставав п'ятим захисником. Показовий момент. Бернард збирається пресингувати Панчича при старті атаки «Динамо», але бачить, що Морозюк тікає і перемикається грати на нього. Лише на 34-й хвилині поєдинку Морозюк виконав першу акцентовану передачу у штрафний майданчик. Вона дійшла до іншого латераля Антуниша, якого на його фланзі зупиняв Марлос. Шахтар намагався використовувати слабкі сторони схеми опонента. Поки Антуниш біг в атаку, Ярмоленко втратив м'яч. Тайсон побачив дірку у захисті і віддав передачу одразу у вільну зону, куди не встиг повернутися Антуниш. Кадр не перехопив цей м'яч. Передачу Марлоса зрізав Віда. Ще один пас від Тайсона і Ферейра переправив м'яч у ворота. Антуниш не встиг повернутись, кадр знову не дотягнувся і не підстрахував. На цьому відео добре видно, що у момент, коли Шахтар вже у штрафному майданчику, Антуниш лише повертається у свою зону. Команди незвично для себе робили ставку на довгі передачі. «Динамо» в першому таймі зробило 8 довгих пасів, «Шахтар» – аж 17. У такій грі у центрі уваги був нападник Ферейра. Він тікав за спину оборонцям, боровся, а часом витягував на себе Віду, щоб відволікти увагу захисту киян і дати більше вільного простору для Бернарда, який ще у першому таймі міг робити рахунок 2-0. У другому таймі «Шахтар» продовжив акцентовано грати через довгі передачі 21 раз, а «Динамо» в рази менше – 5.
Было очень много долгих передач. Да, потому что обе команды боялись потерять мяч в центре поля. Мы знали, как опасен «Шахтер» в быстрых атаках. И говорили ребятам о том, что терять мяч в центре поля – это равносильно голевой ситуации у наших ворот. Не всегда это получалось, иногда, особенно в первом тайме, теряли мячи и получали контратаки. Но еще раз повторю, мне не стыдно за игру ребят. Все старались, что-то получалось, что-то нет. За першу половину матчу «Динамо» завдало 0 ударів по воротах. Другий тайм для команди Риброва був набагато продуктивнішим. «Шахтар» вже не перший матч проводить невиразний другий тайм, немовби підсідаючи фізично. Дуже добре зіграли перший тайм, але чому розслабились у другому? Було складно. Вони грали добре, не хотіли програвати. Вийшли в другому таймі і почали більше нас атакувати. Грали агресивно, але ми не хотіли тільки захищатися і берегти результат. Пытались использовать пространство, которое было у игроков «Шахтера» за спиной. Вы видели, да, что «Шахтер» большим количеством оборонялся и пытались найти какую-то брешь в обороне. Но не так много моментов было, как должно быть. «Шахтар» віддав ініціативу і грав з позиції результату. У киян не виходили швидкі атаки. Так само намагання пройти флангами призводили максимум до навали, а не небезпеки. Ми без усілякого сумніву виявилися сильнішими. Якщо говорити про те, як ми грали в обороні, то в нас не було жодних мінусів. З точки зору тактики ми грали на відмінно. Ми добре розуміли силу «Динамо» і поважали своїх опонентів. «Динамо» та «Шахтар» за всю гру на двох завдали лише 10 ударів і тільки 3 у площину воріт. Це був матч, в якому ніхто не хотів ризикувати, якщо таким не вважати невеличкий експеримент від Фонсеки, який наприкінці гри випустив третього центрального захисника Кривцова. Тренер «Шахтаря» і рахунок втримав, і немовби віддав шану новій тактичній моді в європейському, а тепер і українському футболі. Ну, повертаємося до розмови. Я просто хочу, от ми зараз під час рекламної паузи, тут кілька хвилин поговорили якраз про те, що мав на увазі Олег, що мав на увазі Максим. От наскільки я розумію, Максиме, от я зрозумів Олега. Тобто від «Динамо» не було тої агресії, яка би дозволила перебити ту техніку і ту майстерність, яка є у футболістів «Шахтаря». Ну, в двох словах, виходить так. Тобто, хотіли переіграти, а потрібно було передавить. Ну, был пример яркий сейчас, я говорил, Ювентус играл с Барселоной. Как первых 20 минут играли? Прессинг. Прессинговали, накрывали, сидели на ноге, потому что если бы распустили, дали Неймару и компании играть в свой футбол, они просто их бы разорвали. Ну, правильно. Поэтому а надо говорю, отталкиваться от слабых. А уровень футболистов какой в Ювентусе? Не, так уровень футболистов это прессинг, совсем другой. Я говорю, за счет чего люди можно было. Понятно, уровень разный, но за счет чего можно было бы сыграть? Я думаю, что тренер отталкивается тоже от сильных сторон своих футболистов. Если все-таки Ребров не пошел на это, наверное, он все-таки не был до конца уверен, что прессинг против «Шахтера»… Гол! Да, давайте еще раз разберем гол. Тут одна помилка, не добег Антунес. Немножко какой-то гол такой. Да как гол? Людина просто не добила в свою зону. Что тут говорить? Нет. Мы здесь не Антунеш. Мы согласны, не Антунеш. Здесь кадр. Ошибка кадра. Антунеш, вот да, он побежал вперед, подключался, там был обрез. И вот он возвращается. Смотри. Его игрок был Марлос. А вот кадр должен был играть с нападающим. Три центральных защитника, да, как вы говорите, все. Новомодная эта схема, хотя она никакая не новомодная, она уже столетняя эта схема. Но играй три центральных защитника. Какой может быть Антуниш, если перелетает трех центральных защитников одного момент нападающего? Он последний это момент хотел спасти это второй ситуацию. Тогда он просто бежал, он уже видел. Вся история. Вся история. Здесь история, конечно, история, недосмотрели. С середины он набрал, сместился в середину, оттуда на ну, конечно, хорошо пас открылся Марлоса и пас. Пас, конечно, чуть высоковато медиально защитники и этим воспользовались. Но с другой стороны, вы же понимаете, про то, что три центральные защитники, насколько я понимаю, все равно им проще забить за гол, потому что подстраховки как такой нема. Зоны вільніші. Подивіться, скільки все-таки зон вільних. И тут можно было забивать. Смотря где располагаются эти три центральных защитника, я не думаю, что просто им закинуть. Просто закинуть просто в зону, там, ну, как говорится, в усы, да, там. А за спину центральным защитникам очень тяжело. Ну и плюс счет, проигрывали, немножко раскрывались, больше зон. «Шахтер» наоборот, больше сзади играл, потому что хотели удержать, и не было свободных зон для «Динамовцев». Мне еще вот, дивіться, такі моменти виникають, ну, дуже мало, правда, от який зараз був в «Динамо». Ну і взагалі дуже рідко в таких матчах. Чому? От не вистачає кваліфікації просто, щоб їх реалізовувати. От ви зачепили «Ювентус». «Ювентус» один момент, тюк,
і там, правильно? Так, це ж защитник бив, у нього навика такого нет. Он подальше... прийшов в Барселоні, забив, тюк, і пішов назад. Ну, ні? Ну, він правша, м'яч під лівою ногою. Звісно, мог в дев'ятку дати по уходящій. Тоді б, мабуть, він грав би, я не знаю, де, куди б його забрали. Куди ж вже ще йому, де грати? А так, это защитник, навыка нету, хорошо сыграл, убрал на замахе, посадил на пятую точку, надо было просто исполнять. Я думаю, если бы это был Ярмоленко, 90% он бы положил туда в дальний угол. А универсализация? Ну вот мы видим универсализация. Школа? Да. Дуже обережно зіграли, Олеже, дуже обережно зіграв Шахтар, і Динамо так і не зміг знайти оцих ключів, знаєте, до атаки, маючи ніби можливості для того, щоб аналізувати і спробувати все-таки якось розіграти, тобто придумати, все дуже академічно це все було по ходу матчу. Без скорості тяжело сьогодні взагалі любую команду обіграти, а Шахтар і подавно. І матчі Шахтара з другими суперниками, от, наприклад, з Чорноморцем, да, коли їм дали скорість, і Третьяков, і Хабленко, ми бачили, що було з Шахтаром. Здесь от не получило проявить вот эту скорость и включить, потому что и пространства не было, и передерживали мяч. Сейчас мы видим вот работу Бернарда в защите. Как грамотно они построили свои оборонительные порядки, разобрали игру, и он садился, потому что уводил или Ярмоленко, или Гармаш уводили в середину, туда уходил защитник, а вот Бернард и Марлос, они отрабатывали на фланге. Вот один из немногих случаев, когда удалось вылезти Морозюку, но отдал в кучу. Там тяжело, большое скопление футболистов и свои, и чужие. Получилось, что тяжело было там найти брешь. В этой ситуации уже был под давлением, и просто, чтобы не обрезаться, потому что, зная о том, что тяжело будет потом догонять, ударил туда в сторону ворот. Вот сейчас хорошая могла быть контратака, посмотрим, адреса-то нету. Вот дает во фланг. Три человека там в окружении динамовца, поэтому не могли выбежать и не получалось. Вот хороший был перехват, то что, но немножко затянули атаку, казалось бы, захлебнулась атака, но вот вторым темпом удалось с этого обреза вот выжать хорошую голевую ситуацию и хороший такой прострел зрячий, но в штрафной площадке один Беседин и пять футболистов Шахтера. Ну тяжело одному там что-то сделать и хотя бы даже подставить голову. Вот ситуация, Гармаш нашел проникающий пас, один из немногих, но, как показал повтор, все-таки там не игры было. И Фонсека сразу дает, нагоняя своим футболистам, что надо успевать перестраиваться и держать ту модель игры, ту схему, что он просил до самого конца. Вот уже Ребров вносит коррективы, потому что было видно, что немножко не получается игра, не могли связать середину с атакой, поэтому перешли на длинные передачи. Вот сейчас этот заброс мы видели от Шепелева, и там Циганков вижив практично максимум з такого мертвого моменту. Ну, взагалі, Динамо шукало хоча б щось? Чи все-таки Динамо намагалося грати те, що вони собі придумали, і, в принципі, якоїсь такої гнучкості не було? Олеже? Ну, як шукали? Ну, всі говорили, от тактика, там, три защитника, три... Ще раз це показують. Тактика може бути будь-яка. Розположення футболіста на полі може бути будь-яке. Ну, найголовніше, як це воплощати і реалізовувати в життя. І от гра показала, що не нашли других аргументов, кроме вот именно там тактической схемы, желания там доверного или создавать голевые моменты, разыгрывая подолгу этот мяч. Шахтер успевал перестроиться, садиться, но и дисциплина была на высочайшем уровне. Садились и Марлос, и Тайсон, и когда уходили в середину, с ними играли до конца защитники, поэтому вот этот план на игру не сработал в полной мере. Компактність. От ми побачили, як компактно грав Шахтар. В принципі, я вам хочу сказати, що це треба змусити футболістів так грати. Вони до цього, певний період часу, поки не потримали по фейсу від Чорноморця, вони, в принципі, дурачилися на футбольному полі гравці Шахтаря. Тут вони зіграли дуже компактно, дуже організовано. Дуже багато довгих передач було. Страшенно багато. Тобто в команди, які, в принципі, мають виконавців, які можуть грати в хороший, якісний футбол, притримати м'яч, обіграти один в один, намагалися все-таки грати, ну, знаєте, дуже глибоко. З чим це пов'язано, Максим? Упростили игру, как раз с этим и связано. То есть и та, и другая команда могут наказать на контратаках. То есть если разыгрывать мяч не так академично, как вы говорите, то есть рисковать, то есть в центре поля там плести какие-то кружева, либо что-то пробовать, это чревато быстрыми контратаками. И та, и другая команда в обороне очень не любит, когда против них играют в быструю контратаку. Поэтому и упростилось. То есть Серебров сам сказал, что мы и Шахтер, ну, больше, наверное, все-таки он за свою команду говорил, что мы боялись вот этих вот потерь,
и быстрых контратак соперника. Шахтер поэтому так же само садился и уплотнял сзади, потому что они тоже знали, что есть, если дать скорость быстрым футболистам «Динамо», то тоже могут быть проблемы. Отсюда и закрытая игра, отсюда и мало моментов, отсюда и такая как тягомотная, скажем так, академичная игра. Но команды просто боялись ошибиться. Вот и все. Отсюда и упрощение. Вот, хотя с чем это связано? Ну, опять же, мы уже говорим о эмоциональном. Да? В эмоциональном фоне, конечно, от «Динамо» можно было ждать другого. Я вот немножко не соглашусь в плане того, что боялись ошибиться. «Динамовцы», если взять и статистически, чисто визуально, во втором тайме больше перешли на эти длинные передачи. Почему? Потому что видели, что нет преимущества в середине поля. И за счет проникающего паса не было футболиста, да, как Сидорчук, который должен был это регулировать. Он не мог связать, он не мог дать проникающий пас. Он передерживал тем самым и обрезая, и не развивая атаки. Вот и «Динамовцы», минуя вот эти потери, решили туда на беседе, на которой, ну, у него хорошее качество, он может зацепиться, придержать, продавить. Просто этот план не сработал. Касательно «Шахтера», чего били? А потому что они играли на контратаку. И зон, соответственно, там больше, потому что выходят, там зон больше, и они могут играть длинными передачами. Чем не понравился «Шахтер», последнее хочу сказать, да? Вот как бы мы ни говорили, я еще вас свое мнение выскажу. Вот «Шахтер» при Луческу, любой другой счет, там 5-0, 3-0, они до конца бежали, агрессивно нагнетали, работали фланги, он заставлял их бежать до последней минуты. И они были очень хорошо, выглядели физически. Сейчас Фонсека это не заставляет, то есть они рационально играют, они могут держать мяч, вместо того, чтобы побежать. При Луческу, если бы Бернард, имея один в один, не побежал и не нагнетал, я думаю, он бы получил по полной программе. Сейчас они контролируют, играют за счет там коротких передач, но они теряют в физической форме. Это видно невооруженным взглядом. Это мое мнение, мне так показалось. Я, до речі, десь так само згоден з тим, що тої агресії, того, знаєте, вміння постійно витискати суперника, от зараз, воно зникло в Шахтаря. Якщо підсумувати, от ми почали з того, що глядачі не отримали задоволення, ми зараз пробували розібратися, чому, як, де і що. Що далі? Максим, от, тобто, що нам чекати далі? Такі матчі в нас будуть далі? Чи все-таки потрібно, ну, от, що може бути далі? У нас ще один матч «Динамо-Шахтар», як мінімум, можливо, фінал Кубка. Все, що угодно може бути. То, як показує практика, можемо дождатися 4-3, можемо дождатися унилого, як би унилого і осторожного 1-0, а то і 0-0. Ну, 0-0 коли-то було, я вже не пам'ятаю, коли 0-0. Ні, я не пам'ятаю, коли... Ну, можна ждати 0-0. Я хочу вам сказати, що я не пам'ятаю, коли 1-0 «Шахтар» перемагав. Знаєте, «Динамо» пам'ятаю, коли перемагав «Шахтар», але тоді, ну... Що можна ждати? Коли не буде такої якоїсь хорошої подоплеки, хорошей интриги. Я не хочу сказать, что это должен быть мордобой. Ничего не будет. Будет нет, вот должна такая... быть интрига турнирная хотя бы. Пока турнирной интриги нет. Но футболисты, они не смотрят турниры. Когда выходят на футбольное, я тоже думаю, что на футбольное поле, есть дерби между двумя непримиримыми соперниками. Поэтому да, ты же не будешь бить и думать, а у меня отрыв там 13-12. Но это нету времени на это. Поэтому вот когда будет какая-то вот... составляюча, от тоді, я думаю, почнеться. Ви знаєте, нас постійно провокують, що ми там десь когось підштовхуємо. Я відчуваю, що тут десь наше недопрацювання. Ми повинні були так завести! І так плохо. Так завести! То ми говоримо, що ці преступники друг друга б'ють, так неправильно. То ми говоримо, як можна так іграти? Ніхто нікому нос не набив. Що ви іграєте? Ну що ж, в будь-якому разі нас ще чекає одне протистояння цього сезону «Шахтар-Динамо». Вже «Шахтар» буде господарем цього поєдинку. Подивимося, яким буде цей матч. В будь-якому разі 51 тисяча глядачів – це єдине, що потішило от за цей тур. Що в нас люди хочуть йти на футбол, це найголовніше. Вони будуть ходити, вони будуть йти, вони будуть вірити в те, що все-таки в нас футбол ще буде розвиватися і буде рухатися вперед. Ну і для того, щоб все-таки якось, знаєте, перейти в хорошу, так би мовити, в хороше русло, у нас гарні голи. Найкрасивіші голи минулих турів 24-го і 25-го. І тут у нас своє класико, адже перемогли гравці «Динамо» і «Шахтаря» відповідно. Давайте дивитися. Автор найкрасивішого голу 24-го туру. Тут переміг у нас Андрій Ярмоленко, набравши на більшу кількість голосів серед трьох претендентів, які, я нагадаю, вибираємо ми, команда «Профутболу». І автор найкрасивішого голу 25-го туру. Тут гравець «Шахтаря» Віктор Коваленко. У цьому турі було небагато забитих м'ячів, всього 7, але було на що подивитися. Давайте тепер подивимося, як забивали ці хлопці. Автор найкрасивішого голу 24-го туру Андрій Ярмоленко, він забив свій крутий м'яч
у матчі з Олімпіком. Тоді динамівці розгромили команду Романа Санжара 4-0. Ну а Ярмоленко відзначився дублем. Це на ваших екранах його другий гол. Він, бачите, неймовірно технічно обіграв захисників Олімпіка і з легкістю відправив м'яч у порожні ворота. Автор найкрасивішого голу 25-го туру Віктор Коваленко. Співпадіння, адже гірники грали теж проти Олімпіка і теж забили 4 м'ячі. Гол Коваленка був третім у матчі і його перемога зумовлена насамперед комбінацією, яку провели футболісти. Бачите, все дуже чітко, зіграно і правильно. Тож далі і Віктор Коваленко, і Андрій Ярмоленко продовжать боротьбу за звання автор найкрасивішого голу року. Динамо Шахтар забивають, бачите? Але... зараз ми переходимо вже до найскандальнішого поєдинку туру. Відбувся він в Олександрії. Олександрія приймала Олімпік. Давайте подивимося, як розверталися події у цьому матчі. І багато хто відразу почав згадувати поєдинок Реал-Баварія. Ну, але дві команди, які б'ються за місце в Єврокубках, я вам хочу сказати, що там за два, а можливо навіть і одне місце буде дуже непроста боротьба. І з огляду на те, що Чорноморець сьогодні переміг, то я вам хочу сказати, що там буде дуже складно. Там саме головне, кожен може обіграти кожного. Там немає ніякої закономірності. Тому міняється ситуація і очки в турнірній таблиці. Ну, ошибка. Моменти Олександрії були от на 19-й хвилині. Тут Пономар мав всі шанси для того, щоб забити. Ну тут це Лучі, він, якби він ногу забив суперника, я думаю, що нічого, ніхто би не сказав нічого. Уже рядом почти. Чуть-чуть ніже заб'є. Дуже багато, знову ж таки, дуже багато боротьби. Були моменти у обох команд. Тут дуже хороший момент був і блискуче зіграв Леванідов. Шестаков, який біл з-под ноги, среагував. Хоча це його удар, як говориться, должен був ловити вратар. Не будемо йому вести давати. Знову ж таки, момент Олімпіка. Бачите, тут положення поза грою. Лайнсмен зафіксував це положення поза грою. Чому ми на ньому акцентуємо? Тому що тут був офсайд, він достатньо глибокий офсайд, без сумніву. Жодних претензій немає. Вже ми бачимо зараз моменти другого тайму. Тут хороший момент в Олександрії. Знову ж таки, бачите, м'яч поцілував поперечину, полетів вище воріт. Поляруш, то дуже цікаво. Тут лежив в дальній, да, швидкий. Поляруш пробивав у цій ситуації. Швидкий лежив в дальній гол. Ну і от, собственно... Знову ж таки, моменти. Знову моменти, бачите, і тут гол. Гол, який забиває, знову ж таки, Поляруш. І на 48-й хвилині зустрічі дивимося повтор. І сама комбінація дуже хороша. Грицук вкатив на старенького, який от задержав. Він зробив переступ. Ми бачимо, що це в ній гри. Це пів метра. Долі секунди. Пів метра поза грою. І арбітр секунди. Його не фіксує. Арбітр його не фіксує, зараховуючи гол. В принципі, це відразу ж, ну, це скандал. Ні, ну так видно, ну полметра то треба умудритися. Ми бачимо, що просто не встиг рефері. Позицію потеряв. Рефері просто не встиг за позицією, не встиг він передбачити, не встиг. А тому що навіть от ми смотримо зі спини, як він смотрів, уже 50 на 50. І 1-0 на користь Олімпіка. Далі моменти були у Мохи, хороші моменти були у Мохи. Перепрошую, на користь Олександрії. Моху хочу покритикувати. От таке якесь піжонство у нього просматриться, прохладця якась. Така гра, такі моменти. Та там треба вижити будь-якою ціною. Ну от момент. Ну він вийшов один на один, ну бездарно. Ну а тут момент сам викрутив. Зараз Адаріона, кстати, був. Ну Адаріона. Адаріона – це м'яч в сітці ворот. Ну от був в сітці ворот. Ну і дивимося, що тут. Дивимося, що тут на 88-й хвилині зустрічі. Більш одарений боковий січок. Здесь було не грає. Дивіться. Та, звісно, воно видно. Видно, ну що тут? Ну він менший, ніж тут. Так у цього краще зріння, ніж у другого боковика. 0,39, 0,44 менше. А скільки років? Хто старший з них? Може, возрастне. Треба статистику судівську перевіряти. Ну тоді не цей, тоді до офтальмолога потрібно йти. Ну і відбирають гол, Олександрія перемагає з рахунком 1-0. Треба дати должне Олімпіку. Після забитого м'яча повністю володіли ініціативою. От ми бачимо, скільки було голевих моментів. Так, поінтересніше Олімпік дивився. У Олександрії не було таких голевих моментів. Олександрія зараз обрала дуже хорошу тактику. Вона грає перших 15 минут першого тайму. І перших 15 минут другого тайму. В принципі, на 46-й забили, і в початку гри були моменти. Чому так і грають? Все, ротація составу. Хтось травмірований, тільки входить в состав, у них немає зараз цілісності гри, немає фізичної готовності. Тому Шаран розподіляє сили команди на
временные отрезки. Ну а Олимпик, он играл в футбол. Если бы не мог, а не пижонил, то я судья... Полчаса играть это нормально с 90 минут? Ты, конечно, сейчас тактику расписал, да, супер. Нет, по 15 минут в первом тайме. Я не знаю, какая тактика установка, я же раздевалки не нахожусь. Ты чувствуешь, что находишься, по-моему. Так играем первые 15 минут, потом отходим назад. Но надо сказать, что судья повлиял на результат. Я не знаю, пам'ятаю, хтось з футболістів, що радянські часи казав, що каже, ми вийшли проти Київського Динамо, все нормально, все добре відчуваємо, вони на 15 хвилин включилися, 4 забили, каже, далі знову не грають. Може, Олександрія знову йде за такою історією. Але дві команди, які б'ються за Єврокубки, для кожної з цих команд оця помилка є дуже важлива. Це боротьба за Єврокубки. Це для футболістів, для глядачів, для вболівальників, для тренерів. Це дуже-дуже прикро. І давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренера, потім продовжимо цю думку. Фарт був на нашому боці, тому що Олімпіка було чимало нагод для того, щоб зрівняти рахунок. Але саме головне, що ми витримали і перемогли. К сожалению, судьба матча решилась за счет ошибки явной судьи. Самое главное, ну, то, что мы сегодня не заработали очки. То есть игра забудется, то есть все забудется. Никто не будет, наверное, наказан, как положено. А очки у Александрии в копилке у нас нет. У розпачі Санжар, тому що, в принципі, команда грала, команді не пощастило, і команді ще є, знаєте, ну, відібрали це одне очко, і найголовніше відпустили конкурента. Ну, дуже тяжело. Я представляю емоції Санжара, да, який проіграв гру за суддейські ошибки. І не можна говорити, треба було і там засчитувати. Так, да, і там були вні гри. Ні, там, я вже в таких ситуаціях, що треба і там зараховувати. Ну, це ошибка. Знаєте, це буває, як ми там вспоминали там, Реал, Баварію, да, коли там череда ошибок прямо там. Ну, да. Коли викидали. Десь таке, ну, я не скажу, хорошо, що на тоненького ошибка, але це не була предвзята там какое-то убийство. Звісно, обідно. Да. Очень, а я тебе ж вопрос хочу, знаєш, кого задати? Я теж так би думав, да? А якщо взяти перед цим тур з Зарею, когда Басов просто ложит на газон Бонавентуре, стоял рядом, он не свистит. Сейчас мы видим опять, вроде бы как не специально, то есть там очки. Давайте подаемся здесь... эпизод. Не совпадение. Ну вот я хочу верить в то, что это совпадение. Но очень тяжело, когда уже два раза такая ситуация, плюс команда, которая борется за Еврокубки. Я не хочу говорить, что как раньше там терминология была. Давайте, да? Сейчас подаемся в этот момент. Ну, динамика эпизода. Тут вот помилка. Максим говорит, что тут помилка. Я, ну, десь схиляюсь до того, что справді динамика не встиг за эпизодом, не помітив. Хоча, ну, знову-таки, это ошибка и есть. Ну, честно говоря, здесь... Ну, глубокий в самом. Ну, да, видно, динамики, что он корпус впереди. Ну, как-то оно не вяжется. Даже если смотреть ему в спину, видно, что он так оторвался, и вот очень прилично он впереди. Ну, очень находится. Прилично за атаку, ну, судья, сыграл. Вот мы видим ошибку, он не на одной линии. Все, он руководствовался только такими какими-то своими ощущениями. Было, не было, побоялся, хозяева дома... Плюс там Заря была перед этим. Думает, там, наверное, я... Вот, Олеже, ваш момент. Так я вот про что говорю. Вот здесь, ну, как не увидеть такой пенальти, когда Басов просто валит человека, вот. Просто завалил. Он не может понять, как это, что, с умом можно сейчас в футболе? Думаешь, топят Олимпик? Не Олимпик. Я говорю, что вот ошибки, которые сейчас допускают именно в игре с Александрией, они имеют... Или тянут тут... Александрию. Ну вот, видишь, ты сам... Вопросы есть. Я не хочу думать, что тянут, но какие-то непонятные позывы есть. Поэтому под колпаком. Давайте послушаем, что говорят люди, которые безпосередньо берут участь у цих протистояннях и у матчах, которые в нас ведутся как раз за зону Еврокубки. Чи потрібні відеоповтори? Ну, я думаю, що вони підуть тільки на пользу, якщо це будуть відеоповтори якраз голевих моментів. Якщо це буде все дуже мобільно, я думаю, вони не помішають, а тільки буде гра цікавіше і не буде засчитуватися такі голи странні, які засчитувались і в матчі з Олімпіком. Я имею в виду Александрия Олимпик. То есть это будет, ну, меньше вопросов. Ну, самое главное, чтобы это было все мобильно, быстро, чтобы время не затягивалось. Посмотрел одну игру давеча. И почему-то, как ни странно, три игры, играя дома, эта команда, подозрительные ошибки судей. В счет пенальти, в счет забитых мячей. Поэтому это меня пугает.
что где-то есть, значит, нечистая на руку руководителей клубов и тренера, которые этим занимаются. Это неправильно. Я всегда был не сторонник этого. Не делал это и не буду делать никогда. Я считаю, если выигрывать что-то, то выигрывать достойно и честно на поле. В цьому контексті питання відеоповтори. Можливо, це б стало панацеєю від таких голів з офсайдів, про які ви говорите, або ж для принаси? В українській лігі ці відеоповтори треба було ще вводити года 2-3 назад. Це не то, що зараз, це необхідно. Тому що то издевательство, которое происходит, я же говорю, почему-то с одной командой это постоянно происходит, и три игры подряд. Не ставится два пенальти, забивается гол с чистого вне игры, и судьи не видят. Вот это меня пугает. И все время в сторону одной команды. Я бывают ошибки, я ж не зациклюсь на этом. Судьи тоже люди, тоже могут ошибаться, тоже есть человеческий фактор. Но нужно честно посмотреть в глаза и сказать, что есть предвзятое в некоторых играх судейство. В нашей стране даже с видеоповторами все равно будут засчитывать нечестные голы и не ставить пенальти. Я вам точно говорю. Наша страна – это эксклюзив. Таких стран очень мало. Вы же хотели сказать, я скажу точно, что не будет таких ситуаций, если нас с Максом посадят на видеоповторы. Я не суть до того. Я вам просто задвіться, хлопці. Ви розумієте, що зараз відбувається? Ми мовчали довгий період часу. В нас реально така країна, що як тільки де з'являється якась інтрига, от завжди з'являються якісь оці потойбічні сили. Так ми... От нема в нас інтриги, за хто вилітає там. Нема грошей, ну там приблизно, там, ну там таке собі. Люди грають чесно, 0-0, 1-0, нема ніяких проблем. Динамо, Шахтар, нема ніяких проблем. Як тільки в нас оце з'являється, все. Так подожди, ми ж не видумуємо. Та факту... ніхто не видумує, це всім все ясно. Так у нас є тут факти, ми бачимо картинку, так... вірні дуб говорить. Ну, і люди підтверджують. Так люди які підтверджують? Які беруть участь в цих процесах. Ну, тобто, які... Не беруть участь в цих процесах. А які грають і борються якраз за цю зону Єврокубків. Повірь, от тренера, вони це тонко чують. Вони це бачать. Всі це тонко чують. Ну, тренера, чим боляться. Тільки в нас з'явилася десь якась така перспектива побачити, знаєте, отаку інтригу, щоб один на одному потиснули руку, хтось виграв. Дійсно, боротьба, команди йдуть нога в ногу, боротьба, все-все-все. Відразу з'являється оця вся історія, яка ми думали, що вже зникла внаслідок того, що в нас просто зникли гроші. Но виявляється, що є люди, картошка, які можуть на деякі інші моменти все-таки свої гроші знайти. І внаслідок цього, безперечно, що ми не могли пройти осторонь цих всіх епізодів, і особливо матчу ще й підштовхнув нас вже згаданий поєдинок, який відбувався в Мадриді, Реал Баварія, в якому наш добрий знайомий Віктор Каша, який ще в 2012 році повинен був одягнути окуляри, знову ж таки сколихнув всю Європу своїми рішеннями і знову ж таки підштовхнув всіх до того, що, ну, потрібні ці відеоповтори. Пришвидшується гра, збільшується якість футболістів, повинна бути якась технічна допомога арбітрам, тому що помітно, що вони за цим всім не встигають. Віталій Звєров намагався розібратися, наскільки це буде дорого і як це все-таки вдосконалювати і як це запустити. Він знову змусив увесь футбольний світ обговорювати тільки його. Ненависний українським уболівальникам арбітр Віктор Кашай викинув Баварію з Ліги чемпіонів. Нас пограбували. Те, що сталося, жахливо. В таких матчах помилки завдають величезний біль. Він міг би отримати мільйонний рекламний контракт від клініки офтальмології. Натомість продовжує псувати нерви фанам. Як тоді, після недоголу Девича. Половина України плакали, половина хотіли розірвати Кашаї та його недалекоглядних помічників. Після Реал Баварія не витримав навіть виважений Карло Анчелотті. На чвертьфінал Ліги Чемпіонів необхідно призначати більш кваліфікованих рефері. УЄФА зараз намагається ввести практику відеоповторів. Думаю, час настав. Зараз помилок арбітрів стало занадто багато. Відеоповтори – панацея від суддівського свавілля. Так вважає керівництво світового футболу. На початку літа минулого року FIFA та Міжнародна рада футболу від слів перейшли до діла. Одразу 6 країн – Німеччина, Нідерланди, Португалія, Бразилія, США та Австралія – погодилися проводити тестування відеоасистента рефері на різних рівнях національних змагань. Всі говорили про це, але ніхто не проводив тести. Якщо система з назвою «Video Assistant Referee» допомагатиме арбітрам приймати правильні рішення, думаю, весь футбольний світ буде щасливий.
21 вересня 2016-го назавжди змінило історію футболу. Цей жорсткий підкат у Кубку Нідерландів головний арбітр оцінив на жовту. Епізод на цьому б завершився, якби не відеоасистент. Суть дуже проста. Додатковий арбітр спостерігає за грою перед моніторами, оцінює епізод з повторів і переказує своє бачення колезі на полі. Так жовта картка перетворилася на пряму червону. З такою допомогою навіть одіозний Кашай може судити нормально. Взимку у півфіналі клубного чемпіонату світу він вперше в історії призначив пенальті після перегляду відеоповтору. Результати надзвичайно позитивні. Безумовно, ще є над чим працювати. Потрібно продовжувати тестування, але все йде дуже добре. Перевага відеоасистента – це просто, дешево і дає можливість розбирати максимум суперечливих епізодів. Попередні системи могли лише визначити, чи перетнув м'яч лінію воріт і коштували 250 тисяч доларів для одного стадіону. Телеканал 2+2 також давно використовує системи розбору суперечливих епізодів. Ця програма може розрахувати відстань штрафного удару, положення м'яча відносно воріт. Ця програма також може розрахувати швидкість, з якою м'яч або гравець пролетіли, пробігли по полю. Приблизно від 1 до 3 хвилин треба, щоб намалювати цю лінію при офсайді. Ці системи хороші, але не дешеві. І вони для глядачів, а не для арбітрів. Тому відеоасистент-рефері поки найреальніший рятівник від суддівських помилок. Уявіть наш чемпіонат, в якому Дмитро Кутаков нормально судить матч і не має причин тікати від розлючених вболівальників. А П'єр-Луїджі Коліна в рази менше виправдовується. Дати їм на права. Дайте мені хоч одне доказательство. Чемпіонат, в якому Анатолій Абдулла бачить і ставить пенальті за гру рукою Віди в матчі з Шахтарем, а не вигадує школярську відмазку. Коли ви акцентуєте на ком-то внимання, ваше периферичне зріння не все чітко бачить. У боротьбі з суддівською несправедливістю навіть непримиримі Шахтар та Динамо на одному боці. Це могло б стати хорошим інструментом для арбітрів, але не потрібно виводити повтори на екран стадіону, щоб це бачили вболівальники і гравці. Звісно, на рівні Ліги чемпіонів, коли одна ошибка судді стоїть мільйони, і не тільки грошей, а дійсно мільйони болельщиків, мільйони розстроєних людей, то, звісно, в таких іграх, в таких матчах, можливо, і в матчах Динамо-Шахтар, ми можемо використовувати відеофактури, тому що ошибка судді стоїть дуже багато. Після скандального матчу Реал Баварія прихильників суддівської відеодопомоги додалося у Італії, Іспанії та Англії. Може, і наші футбольні чиновники колись зроблять крок назустріч більш чесному арбітражу. Це зменшить кількість скандалів. І вартість, здається, буде значно нижчою, ніж послуги італійського адвоката. Ну, а ви як? Двома руками за. Ну, тільки це треба було робити. Ну, не знаю, сколько лет назад, но как минимум после нашего домашнего Евро. Олеж, а вы? Я и руками, и ногами за, но немножко хотелось бы разобраться с ситуацией, что сложилось. Как для меня, если есть время, да? Почему к этому пришли? Почему раньше такого не было? Да потому что банально судьи не успевают. Почему? Футбол пошел по пути увеличения скорости и интенсивности, да? Футболисты... Они сами это сделали, то есть это увеличение. Они за этим успевают. Они тоже прибавили в этом компоненте. Судей нет. Как был возраст, который позволял им судить, образно говоря, если мне не изменяет память, 45 лет, да? Он физически не может уже... И когда-то до 50 суда, до 55 суда. А молодить тоже не могут судить. А что мы делаем? Что делают наши... Не мы делаем, что делает УЕФА, ФИФА? А давайте мы пятерых судей поставим. Чтобы было больше глаз, там, чтобы там, минимизировать ошибки. Что мы видим? Пятые судьи сидят там спокойненько, и опять человеческий фактор. Опять там вот, возрастные, опять не успевают. Вот. Что мы дальше делаем? Ну, хорошо, делаем систему, вот эту вот по 250, да, которая рассчитывает гол. Я с трубы на око. Гол есть или гол... Зачем? А что треба робити? Та посади ты, как он практика в хоккее, в американском футболе, сидит один специалист, и за там 30-40 секунд тебе все расскажет. А чистый, чистый час? Чистый час? Да, чисто, мы чистый час теряем, когда бегают за этим судьей несчастным по 3 минуты, ему вталдычивают, что гол был или не было. Ну что, о чем мы говорим? Самое главное, вот Максим правильно все сказал, идея давно уже витает, а что самое здесь плохое? Внедрить не могут. И я думаю, что вряд ли внедрять, это забрать
у них, я не буду говорить у кого, да, кусок хорошего сытного пирога. Понимаешь? Так. Так это але человек... ж ви вивели. Смотри, так тобто, человек... зараз, да, ми, человек... зараз взагалі ми зараз виведемо, що арбітри є головними фігурами в футболі, які маніпулюють результатами. Саме головне, человеческий фактор їм дає можливість бути головними діючими лицами. Человеческий фактор все спише. Якщо будуть ці повтори, вони стають обслуживающим персоналом. От так них... вони і должны бути обслуживающим персоналом. От них нічого персоналом. Не залежить. І тому ти думаєш, так просто буде це внедрити? Та нет, у них есть. Знаете, что я на вас так скептично, ну, да, так иронично дивлюся? А почему? В принципе, я зараз поясню. Ви, да, зараз говорите с точки зору футболистов, правда ж? Нет. Мы, нет. С точки зрения зору... болельщика смотрю. Вболівальників. Да. Футболистов, болельщиков. А я вам хочу сказать, что здравого смысла мы смотрим. Самі эмоции, помилки и скандалы, вони додають популяризации футболу. Нет. Вот, вот у них есть один железный, да, аргумент, что вот, да, эта история, нет, которая была спокон веков, нельзя менять. Нет, потому что это не популяризация. Этот болельщик пойдет и скажет, там два гола с ней игры забили. Да нафиг оно мне надо, если я эту игру хочу посмотреть на честную игру, да? А не то, что у меня там судья, я буду думать, он ошибся или он предвзятый. Как болельщикам Баварии сейчас быть в этой ситуации? Да, любому болельщику. Не, ну вот мы берем из последних. Болельщику Олимпика даже, да, даже тренеру. Да, любому, да. Я зараз вирішу ваш спір. От ви говорите з точки зору болівальників, а давайте подивимося на результати опитування, яке ми проводили от серед болівальників. Чи вони підтримують відеоповтори чи ні? 80% зараз. 100. Ну, от, будь ласка. Давно пора. Ну, 70, ну, чуть-чуть не угадал. Уже есть, да, прогресс, 70. И технический какой, и научный, все. Уже это, ну, вопиющий. Сущность. Уже своего. Просто... Футбол, ну, теряет свою сущность. Ну, а какой сущность? Там будет 15, максимум 20 секунд. Вот представьте, ну, минута. Там... Так какая? Минута, Макс, Олег, там... минута. А сколько бегают было, за судью? Не было, да. Сколько за судьей пока бегают? Повторы, пока там будет за ним бегать, там ему уже доложат. Был, гол, не был. Все. И никто не... Спортивный принцип, он должен ставиться в одну угла. Так это как раз спортивный принцип, вот, и есть. Это, то есть, если человеку ногу сломали, например, а ему показывают там, играй. Тебе подсказали, он там в Аяксе, да, там показали, что удаление. Это что, не спортивный принцип? Человеку ногу оторвали, но дальше игра идет, ни карточки, ничего. Ты симулянт, но тебя унесли в больницу. Суперспортивный принцип. Или голы там позабивали, которых не было. Но если честно, они сами себя сейчас в эту ситуацию подставили. Вот этими своими судейскими решениями они подтолкнули и общественность, там, и всех. Такое ощущение, что это продавливает уже кто-то. Что Кашкаю этому Кашаю сказали, надо ошибаться, надо продавливать уже следующую технологию. Я просто, трошки дай завершити. Давайте не будемо зараз звинувачувати арбітрів, дійсно, що вони маніпулюють результатами, тому що, щоб ми зараз не вивели якраз на це, і що це головне зло в взагалі в світовому футболі, це і арбітри. Це не зовсім так. Ми навпаки хочемо, щоб їм допомогли, щоб воно було все добре, щоб було все якісно. І, в принципі, бачите, наші експерти сьогодні не зупинили, завелися вони. Але в них ще буде одна тема, яку я так само спробую спровокувати. І навіть не спробую, а точно спровокую, але вже після реклами. Це про футбол, і ми повернулися, але у перерві ви точно без футболу не залишилися, тому що для вас є Футбол Хаб. Футбол Хаб є в усіх соціальних мережах, тому підписуйтеся. Ну, а ми продовжуємо нашу серію матеріалів з Угорщини. Там побували наші два кореспонденти Вадим Скічко та Василь Пихньо. І ви знаєте, коли вони збиралися у цю подорож, вони поклали до себе у валізу сірі спортивні штани. А тому що вони очікували дуже особливу зустріч. З ким? Та для чого їм сірі штани? В принципі, я думаю, що ви вже здогадалися, тому давайте просто дивитися матеріал та насолоджуватися. Габор Кірай – жива легенда. Він грав у Бундеслізі та англійській прем'єр-лізі, є рекордсменом збірної Угорщини за кількістю матчів, однак насамперед став відомим на увесь світ через свій неповторний стиль – сірі ігрові штани. Вперше я зіграв у сірих штанах ще у 19-річному віці у рідній команді «Халадаш». Відтоді я не розлучався із цими штанами ні у Герті, ні у «Крістал Пелес». Я намагався грати у шортах, але це не мій стиль, я не почуваю себе комфортно. Ось чому я досі не відмовився від сірих штанів. Ми не могли оминути увагою елегантного голкіпера та приїхали на інтерв'ю у подібному вбранні. Цей перформанс не залишив угорського воротаря байдужим. Журналісти з українського телеканалу 2+2 відвідали мене. Вони спеціально одягли сірі штани. Хоча впродовж Євро-2016 в Угорщині вже був подібний флешмоб. У день гри з Португалією сотні людей по всій країні одягнулися у сірі штани та у такому вигляді йшли на роботу, на навчання чи на прогулянку. Таким чином угорці намагалися підтримати свого на той момент 40-річного воротаря, який до того ж став найстаршим гравцем у історії Євро.
Для людей це була чудова нагода, аби пожартувати та мати гарний настрій. Уся Угорщина пильно стежила за Євро, тому велика кількість людей брала участь у цьому флешмобі. Я згадую про це з усмішкою. Євро-2016 стало першим для Угорщини за 44 роки. А на полях Франції наші сусіди змогли стати справжнім відкриттям. Виграли групу, дісталися 1/8 фіналу та не програли майбутнім чемпіонам – португальцям. Звісно, фірмові сірі штани були у воротах весь турнір. Влітку після Євро-2016 мої штани стали відомими на увесь світ. За 2 тижні я дав близько 300 інтерв'ю. Та я можу вас запевнити, для мене штани не є важливішими за бутси, рукавиці чи інше екіпірування. Його персона загалом та сірі штани зокрема стали дуже популярними після Євро. Але ж і Україна може похвалитися своїми воротарями у штанах. Пам'ятаєте Шовковського проти Словенії чи проти Реала у 1999-му? Проте це був не стиль, а вимушений захід. І не лише у Шовковського, у багатьох воротарів родом із 90-х. Я думаю, що тут чисто от погода, якщо холодно, звісно, одягаєш штани, тому що якщо замерз, вже не ті кондиції, вже не так двигаєшся. Вот. І опять же, мінус штанов який? Упав в лужу. От ці от всі боковушки, колені набрали води, ти став на 3 кілограми тяжелі. Ти ж не зможеш їх викрутити. Вот. Тому я ж говорю, що я більше любив в рітузах, вони як би стекло з тебе і все. І нормально. Да. А тут ця вода, ну, в лужу упав і все, і ходиш, носиш за собою ці кілограми води. А якщо у нас було дещо крутіше за сірі штани Кірея, але не таке розкручене? Я некоторі ігри грав в комбінезоні. То штани і верхня частина, воно все в єдиному, да? Застегується. Тому що мені не подобалося грати в штанах. В штанах як-то почувався великим мішком, неподвіжним. Ми грали в Києві проти «Динамо Київ» і обіграли їх на їх полі 2-1. І я цю ігру грав в комбінезоні. Тому що мені ззаді рисували перший номер, фамілію, ну і вперед. Из песни, и в принципе мне было комфортно. Самое необычное это были комбинезоны у нас. Сейчас напоминают комбинезоны, это знаете, как когда рабочие на дороге работают. Вот, и мы обычно такие комбинезоны не тренировались. А почему? Потому что современной экипировки легкой не было, и мы очень смешно выглядели. В них не то что удобнее, раньше не было таких прекрасных, хороших полей, всегда была пыль, грязь и, скажем так, жесткие поля. Вот, потому комбинезоны являлись нашим спасением для локтей, для бедер, для коленей, и потому мы очень их любили. Но смешно выглядели. Але навіть досвідчені українські воротарі погоджуються. Одне діло зручні спортивки чи комбінезони, та зовсім інше – широкі сірі штани Кірея. Венгерський воротар, звісно, він унікальний, тому що такі штани, в принципі, у нас, мені кажеться, 70% вдома біля телевізора в таких от треніках сидять, коленки такі, да, от, видуті, вони. Ну, він, в принципі, своєю грою заслужує тільки похвали, а то, що, ну, мені кажеться, йому просто удобно. Він кайфує від цього, йому удобно і... Честь и хвала ему, что столько лет он играет. Он не играл во вратарских, он играл обычные. Вы видели колени, как вот это у нас половина базара стоит с этими вытянутыми коленями. Вот он в таких играл. Ну так вот ему было комфортнее. Щосезону я зношую 15-20 сірих штанів. Та для мене це не є чимось особливим. Це частина моєї роботи, просто вратарське екіпірування. Я ніколи не ношу сірих штанів на дозвіллі, поза футбольним полем. Після Євро-2016 Кірей закінчив виступи у збірній, але з клубним футболом прощатися не поспішає. Тому сірі штани не вийдуть із моди, принаймні допоки Кірей вимазуватиме їх на футбольних полях Угорщини. Спонсор програми «Нівеа Мен» – офіційний партнер національної збірної команди України з футболу. Ну от як вам в штанах? Я не пам'ятаю, щоб в нас воротарі грали в таких сірих штанах. Не в серых. Вот мне повезло, я застал их настоящую форму. Комбинезоны вот эти, застал штаны. Но все, что рассказывают, это для отвода глаз. Зачем они одевали? На фарт. Тут один раз одягнулся? 100%. Ради фарта они не только штаны одели. Если снять эти штаны, то под штанами. Они бутсы на руки оденут, если они будут отбивать. Мы же видели момент, когда Ребров с убойной позиции как дал. Это явно же, это только фарт. Надо там одному из героев не завадило 9, мне кажется, утримать. Так, а рассказывают, ни штаны, ничего. Не тот комбидрес одел. А потом полили штаны после 9, да? Ще у нас поєдинок, який відбувався в першій шістці, поєдинок дуже важливий, поєдинок дуже насичний і дуже цікавий. Це Зоря, яка приймала Чорноморець
у Запоріжжі і програла. Чорноморець йде без втрат, Чорноморець стає не те, що бойовою одиницею, Чорноморець стає таким, знаєте, зараз яскравим претендентом на те, щоб поборотися і створити, ну, такі серйозні проблеми навіть основним лідерам. Цікаво, як буде далі відбуватися події. Одному лідеру вже ні проблеми создали. Тут це можна було ставити пенальті. Та можна, не нужно. Це повтор. Летів це радіо, це, ой, перепрошую, це не радіо, а відеоповтор. Та, знаєте, тут вже там два пенальті. Ну, м'яч йде в ворота, Макс, м'яч в ворота. Ні, я говорю, два пенальті можна рука. Було. Там подножка була, якщо б упав би, до цього можна тут, було ставити. Тут пенальті. Тут дає периферійний погляд знову завадив Анатолію Абдули побачити. Ні, чоловічий фактор. Ні, периферійний погляд. А п'ятий суддя є? Подивіться, як Третьяков пронісся 60 метрів, віддав передачу, Коркішко добіг і переправив м'яч в сітку воріт на 15-й хвилині. Дуже хороша, класична контратака Чорноморця. Це класично. Вона мені напомнила гол второй ворота Шахтера. Примерно так же. І так і забили, і так розвивалась стремительна контратака. Но вот этот я думаю, футболіст, конечно, для мене это открытие. Как он добавил остроты, как он сейчас выглядит. И, конечно, еще раз подтверждаю. Третьяков? Да, против скорости приемов нету в современном футболе. То, что я говорил в начале программы, вот это еще раз наглядно подтверждает. Ну и была комбинация супер разыграна. Ну и Каркишка. Который тоже сейчас забивает, это лидер команды. Тут, бачите, зламалися футболісти, розбилися, Бонавентура, Кочолава, Каплієнко. Каплієнко тут отримав травму, яка не дозволила йому продовжити гру. Кочолава правильно дійсно, як і должен защитник. В м'яч достаєш, не достаєш, там любою ціною він должен був грати. Ну, вийшло, що наскочив на чуть... Поскладували своїх да, і чужих. Да. Ну, їх так учать, що треба топтати. Все, що на твоєму путі, нельзя уступати. Розпач Вернедуба, тому що він розумів, що щось складається не так. І от це початок другого тайму. Тут Петряк, порушення правил, арбітер ставить пенальті. Ну, а що Абдула? Там, я не пойму, що, як, о чому тут розговор? От ми бачимо, ну, рука. Ну, я, рука би, я, нога, я вам ну, хочу сказати, от, ну, я чого? Не побачив тут пенальті. Це Татарков, так? Як він може устояти, якщо його толкають ззаді, перебігають дорогу, защитник? Він прикрив матч корпусом. Моє мнение теж було пенальті, тому що толкнув рукою. І рукою я вам хочу сказати, що тут ледь не розбився Форстер. Як Дрогба казати, так? Матчі з Дніпром. А, пам'ятаєте ви ті часи. Пам'ятаю, з двох касань забив. І от це моменти Чорноморця, ще хороший удар був, дуже хороший удар. Тут не зайшов м'яч, Ковалець пробивав в поворотах на 53-й хвилині. Але Чорноморець грав в футбол проти Зорі і дуже добре грав. І тут от другий момент на 56-й хвилині, і тут пенальті. Мені показалось, і тут пенальті. А ми дуже все просто, ми дивимося, зіграв ли в м'яч. Фостер или не сыграл. Так же само прикрыл мяч корпусом. Он не играет мяч, он ему подставляет корпус, он его просто толкает, сносит. Я считаю, было 100% пенальти. Если бы он сыграл мяч, нет вопроса, но он не играет мяч. Этот первый на мяче укрывает мяч корпусом. Опять же, скорость, прекрасная обработка была. Тем более вторгнули касание. Давайте зараз ви зараз свою точку зору висловили, ми ще поговоримо про ці епізоди. Давайте зараз далі, Бонавентура. Бонавентура. Вся мощь. Зарі в атаке. Вот один человек атакует одним человеком, да, не может забить. Вот, конечно, если ему мастерства еще, он приобретет мастерства, то, конечно, цены ему не будет. Но это вся мощь на сегодняшний день в атаке луганской команды. Подивіться, играет Чорноморець. Коркішко, подивіться. А это уже комбинация наиграна, это уже не просто так. Ну, я вам хочу сказать, что цей футболист раскрывается... Ну, Третьяков-то тоже в этом эпизоде он проявил себя как не то, что он Андреевский. Только бежит, он, в принципе, и видит поле хорошо. Андреевский должен был забивать в этой ситуации мяч под ногой, просто мимо вратаря его туда направляй, понадеялся на силу, мимо ушей хотел забить. Я вам хочу сказать, что мы уже начинаем розуміти за два роки персонажей Чорноморця, правда? З'явився Коркішко, Андрієвський, Хочолава. Ми вже їх починаємо пізнавати. Правда? Вони прогресують, тренер... в цій тактичній схемі, яку їм дає головний тренер. І якщо раніше була проблема Чорноморця, створення голевих моментів, гра в атаці, вона не клеїлась. Ми зараз бачимо, по-другому виглядить команда. А Коркішко? Футболіст, який був одним з лідерів тої збірної, яка виграла U19. А воспитанник чи академії? Хто похвалить, як сам себе похвалиш, правда? Ні, ну, так але не факт. Суть в тому. Суть в тому, що, розумієте, людину практично поховали. Полтава, там вже все, казали, все закінчив, так? Да? Подивіться зараз людина. І він, ну, реально стає таким персонажем українського чемпіонату зараз. Це характер футболіста. Він не согласен з тим, що його списали. Другий би там сніг, повісив би голову і все. Да і вся команда. От в моєму розумінні, Чорноморець зараз показує свій характер. Як команди, як колектива. Вони грають і футбол, б'ються за свого тренера. Уверенность. Да. Уверенность. Тут не характер, характер. Одно тянет за другим. Всегда был характер. Дает уверенность. А вот результат, как только пошел результат, как только появились футболисты, которые... качественно позволили качественно заканчивать атаку,
Не просто бежать, да, там, то есть Черноморец всегда бежал вперед. Проблемы, как Олег сказал, была реализация. Сейчас они начали забивать. То есть я не знаю, это надолго, ненадолго, но Бабич брал тех футболистов, которые ему нужны под его игру. И результат мы видим. Давайте послухаем, что говорили после игры обидва тренеры и один герой этого поединка. Ну, мы учимся, растем, ребята прогрессируют, разбираем и свои моменты, и моменты соперника, и скажу, что это, конечно, уже не та команда, которая была. Не могу сказать, что класс у нас там такой, как у «Зари», но сегодня было видно, что ребята играли раскрепощенно, уверенно, и это радует. Столкнулись мы с проблемами, то, что уже по ходу матча Копленко получил травму, и пришлось выпускать Татаркова, который у нас универсальный солдат. Закрыл позицию, мы перестроились на 5 защитников, и в принципе это сработало. Ну, очень много работы было у нас без мяча. В принципе, «Заря» проповедует такой же примерно стиль, как и «Шахтер», комбинационный быстрый футбол, поэтому где-то мы и план на игру был примерно такой же, как и с «Шахтером» у нас. Ну, такая ситуация, как бы ко мне быстро пришел мяч, и я его споймал немножко на противоходе, то есть я принял неудобный мяч и сразу вставился. Ну, и остановился он на скорости, как бы толкнул меня сзади, ну, я упал. В принципе, рефери был последователен и такой же примерно пенальти и нам поставил, поэтому, я думаю, вопросов ни у кого не будет по этому пенальти. Я считаю, Черноморец заслуженно сегодня победил. Да, бывает так. Как я и не откажусь от своих слов, фарт присутствовал и присутствует у них. Ну, за первый тайм 50 минут игры 2 раза поле перешла команда. Но она забила, а мы сидели и не смогли. Ну, значит, это наша такая судьба, надо перетерпеть это. И менять в тренировочном процессе что-то. Я и перестроился после первого тайма на старую схему. Вроде бы сравняли, но умудрились пропустить, проиграли 2-1. Еще у них было 2-3 момента убойных, они забили. Поэтому нельзя гневить Бога, проиграли по игре. Поэтому надо сделать виводи і шагати далі. Це дуже достойно, правда? Підкупають свою іскренність. Говорить те, що є. По ігрі ні юліт, ні питається як-то себе. Не шукає винуватих. Але давайте вернемося до цих епізодів. Я вам просто що хочу сказати. Ми сьогодні дуже багато говорили про суддівські рішення. Давайте ще раз подивимося ці епізоди, голи цього матчу. І особливо 2 пенальті. Я спробую вам пояснити от свою логіку. Давайте подивимося перший гол, тут ну Третьяков, безподобно просто, 60 метрів, Форстер, який повинен був його догнати, подивіться, скільки програв. Людина біжить скорость. Без м'яча, не може догнати людину, яка біжить з м'ячем. За ким гоняться пол Європи, да. За Форстером. От показали цей моментик, що, наверное... За Третьяковом уже вся Європа. Рановато туди. Гнати. Давайте дивитися оці моменти ще з пенальті. Я вам просто хочу сказати, от подивіться. 60% людей, які будуть тут вважати, будуть вважати, що тут пенальті. Правда? Будуть люди, які будуть вважати, що тут немає пенальті. І які знайдуть виправдання арбітру. Ні, от в таких епізодах відеоповтор допоможе? От ви мені скажіть, допоможе відеоповтор? А зачем? Не здесь нет відеоповтора, да. Здесь все очевидно. Один толкає. Але ви ж розумієте, що таких зіткнень у штрафному майданчику буде мільйон під час кожного матчу. Зіткнення, вони різні всі, вони не можуть одинаково. Тут дивіться. Що здесь? От де людина? Ні рукою не махала, нічого, програла корпус. Так його ніяк, він такає вже ззаді його, да, він програв у чисту позицію. Этот подставився, все грамотно. Він все розказав, Третьяков все розказав, Омиги. І ми це сказали, от, смотри, як він просто його толкає. Просто ножку все. Поставив. Да. А на великій скорості, в такій динаміці, любого толчка, любого касання, все, чоловік відлітає одразу, моментально. Ну ви розумієте, що таких зіткнень під час стандартів, під час прострілів, їх буде неймовірна кількість. Ну ви це усвідомлюєте? Да это не в том речь. Ну, а нет, в чем? Ну, есть, нету таких, да, есть эпизоды, которые не заслуживают даже внимания. Не заслуживают, вот конечно. Это практически ну, процентов 98-99. Что как в этом, как в теннисе, да, я заказываю просмотр. Да, такого не будет. Да, если бы тут Абдулла не поставил ни там пенальти. Ну, это не спорный момент. Если бы он там, ни там не поставил. Ошибку, значит, допустил бы ошибку. Да. Ну, а судья, ну, приходит... Нет, а может, нет, может быть, ему подсказали бы пенальти. Этот ассистент подсказывает, что пенальти? Через, ну, там, мы через 20-30 секунд. Уже посадили людей на просмотр. Да, это тот же самый ассистент арбитра, только он с видео.
То есть он ему в ухо скажет, пенальти. Хотя я за то, чтобы смотрели футбольні люди, розбирали. Я вам хочу сказати, що я коли починається оце розсіювання відповідальності, коли є колективна відповідальність, знає це і безвідповідальність. Епізоди, вони практично 100%, там не за що спорити. Я зрозумів вашу логіку. Я з нею погоджуюся десь. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що можуть бути тут і суперечливі моменти. Так везде вони будуть. Вони були і будуть. Не факт, що відеоповтори, вони справді будуть панацеєю. А це не панацея, але це повисить качество. И уменьшит количество вот этих вот скандалов после игры. Шістка престижу. Шістка престижу. Дніпро не програє вже дуже багато поєдинків. 10 поєдинків разом з кубковим матчем. І команда перемогла Ворсклу. Ворскла, яка, ну, я чітко кажучи, не розумію взагалі, що робиться. Дніпро те, що Дніпро посолідніша. От ми говорили про Чорноморець, що команда посолідніша. Так само мусимо сказати і про Дніпро, що команда посолідніша. Вони почали грати в футбол. Кучергін, подивіться. Ребята почали грати футбол, не в эти схемы Рамоса, которые играли скованные, там ходили как надо правильно по ниточке, а сейчас они начали играть в футбол, молодой, азартный, с огоньком в глазах, и вот сейчас вот этот гол Кочерина, который раньше он просто даже не включался, он не потел, он перекрывал зоны, ходил, а сейчас как он протянул троих на себе. Ну, правда, якби тут він не забив і не віддав, то я думаю, що можна було б його там, я вам хочу сказати, і... Ну, трохи погане, ти правильно? До этого были там шедевры. Ну, конечно, надо сказать, Полтава очень плохая сейчас, очень плохо команда. Полнейший хаос, как в игровом плане, так вот и по людях, которые выходят. Не, видно, что что-то происходит там и в коллективе. Тренер, не, мое мнение, не управляет полностью процессом, что происходит. Это видно по старожилам. Довбик. Но... Подивіться, Довбик розібрався тут дуже здорово розібрався. Довбик проснулся, наконец-то начал те авансы, которым Михайленко ему неоднократно виписував, тобто дані, ті, які у нього дані. Але подивіться, він тут не пішов, не побоявся обігрувати. Крутанув далку молодого. Ну, конечно, а тут, до речі, була гра рукою. Ану, дивіться, гра рукою. Не видно. Було таке впечатлення, що було. Зараз з нашої камери, от з нашої камери, яка знімала за воротами, зараз ви побачите, що тут була гра рукою. Бачите, підбив собі рукою м'яч. Ну, але це відскок, важко на нього зреагувати. Його невозможно було побачити, мені кажуть. Ну, сам по собі те, що Довбик пішов, и він обігрував и почав забивати, оце впевненість, те, про що ви говорили. Да. Он забил в Растут. Том туре сейчас. Вот тут пенальти? Пенальти. Почему нет? По лапам. Нет, я не кажу, я вас питав. Пенальти. Смотрим Олег, пенальти был? Да. Сзади по нам. И мы смотрим Полтаву. 86-я минута, увидели только в кадре один удар по воротам. Ну как-то... С чем это? С чем это связано? Ну команда вообще не играет в футбол, в тот, что надо играть, и то, что хотят, например, играть, да? То есть я не хочу сказать в обиду полтавских болельщиков, но немножко происходит какой-то бардак. Просто бестолково бегают каждый, как на своем месте. Все, а какой-то целостности игры, то, что похоже на футбол, нету. Потому что есть футболисты хорошие. Взять того же Дарюка, да? Дуже хороший. Есть Шарпер, вот, есть Рябинок, вот, есть люди, которые, в принципе, пограли. Взять Дарюка, да? Какой он объем делает? Ну, он бьет, это бестолково. Его что надо направить, сказать, что ему делать, как играть. А он как вот заведенный, но качество у него очень хорошее. Днепр хорош был в этой игре. Днепр. Задоволення, задор. Получили удовольствие от игры команды, знаете. Ну, ребята немножко раскрепостили. Надо похвалить, когда, ребят. Когда оно есть, тогда оно конечно, есть. Надо говорить они объективно. Включили скорость, какое желание, как заиграли ребята. Совсем по-другому, а та же команда. Давайте послушаем, что после игры говорили обидва тренеры и участники этого поединка. Это их понимание футбола на этой стадии развития, на которой они сейчас находятся, это их эгоизм. И это то, как они видят, как игра диктует им ситуацию. Поэтому установка, конечно, нету передерживать мяч. Или мы стараемся играть быстро, в пас стараемся использовать фланги. Поэтому то, что это было, ну, это я бы списал на молодость. Ну, у нас сейчас отличный коллектив. И ребята понимают, для чего они работают и куда мы идем. Поэтому ну, проблем с мотивацией до конца сезона у нас точно не будет. Нас радует прогресс, ребят, нас радует то, что в весенней части сезона мы не уступаем, мы показываем довольно содержательный футбол, там пускай не всегда заканчиваются игры победой, и мы можем набрать 3 очка, но при этом мы стараемся радовать своих болельщиков атакующим футболом. Для нас это такое мини-достижение. Команде даже года нет. И 10 игр без поражений, 4 да, там, игры выиграли. Это уже, я думаю, хороший результат. Плюс, я думаю, где-то последних игр 5 мы показываем довольно-таки неплохую, вроде бы как игру комбинационную.
будем стараться улучшать. Ну, мы научились хотя бы, по крайней мере, сейчас не проигрывать. Сейчас надо учиться уже выжимать такие ничейные игры на победу. Будем стараться. Конечно, есть у меня вопросы и по самоотдаче. И Днепр нас наказал после наших же ошибок. Есть вообще в целом по всей команде, и к атаке, и как команда работала на оборону, провалы, ошибки. Голы забиваются после аутов, там, где должна быть и подстраховка, и концентрация. Должны сработать, сыграть пожестче, свалить, в конце концов. Мы такие бездарные мячи, конечно, мы не имеем права пропускать. И, конечно же, желание должно быть гореть. И тоже и молодые ребята, в Днепре молодые ребята, даже если помоложе. Ну, Днепр нас сегодня переиграл. А далі ще два матчі будуть у нашому огляді. Це «Сталь-Зірка» та «Карпати-Волинь». Два поєдинки, які завершилися з однаковим рахунком. В одному перемогла «Сталь», в іншому «Карпати». І про всі інтриги та емоції цих протистоянь розповість Василь Пихня. Такі різні емоції від Есеоли. У першому таймі він промчав усе поле, обіг кількох гравців «Сталі» і віддав невдалу передачу на партнера. Через 10 хвилин він же ж порушив правила проти Іщенка. Принаймні так вирішив арбітер і показав нападнику «Зірки» жовту картку. Хоча здалося, що Іщенко малював. Другий тайм і Есеола уже сам уявив себе художником. Падав гарно, але не переконливо. Повторне попередження. Другий матч поспіль «Зірка» дограє в 10-х. У минулому турі з Волинню вилучення отримав інший нападник – Дмитро Білоног. Да, дали симуляцию и в прошлой игре, и в этой игре. Ну, в этой игре не знаю, посмотрел, там был контакт, даже если там игрок падает, ну, он падает не по своей вине. Если ты не даешь пенальти, то не свисти, играй дальше. Симуляция – это когда совсем нет контакта, и игрок симулирует нарушение. Як наслідок, Есеола зайняв почесне місце на трибунах. Там само автографи роздавав Воронін зі «Сталі», а поруч футболісти Дніпра Вакулко і Когут лузали насіння. Душевно. І не довелось навіть кривитися від погоди. Дарма, що ще вчора метеор був засипаний несподіваним снігом. Спасибо дитячій школі нашій. Чому? Тому що хлопці, діти приїхали, там солдати очищали. Ще вчора в 4-5 часов поле було не готове. Да, но это погодные условия, никто от этого не застрахован. Команди стріляли здалеку. У «Зірки» – Фатєєв, а у «Сталі» – Карасюк ледь не поклав красення метрів з 30. На небезпечний штрафний Васіна «Зірка» відповіла стандартом від Бацули. Здавалось, нічийна гра. Навіть по карткам. 7 жовтих у «Сталі», 4 гірчичники і 1 червона у «Зірки». Все було рівним, допоки Леандро врешті не зацідив з правої у праву дев'ятку. Оцініть асистентські здібності Каленчука, який давав Леандро на хід, на ребра. І таки бути нічиїй, якби Перейрі додати точності на кутовому. У підсумку 1-0. «Сталь» знову перемагає на останніх хвилинах. Як не схопитися за голову, коли твоя команда потужно починає, а у підсумку програє? Волинь уже на 4-й хвилині після удару Шаповала могла відкрити лік голам. Боровик підстрахував. Контратака Лучан на 6-й. Знову воротар Карпат впорався. Як не намагався кварцянин розігнати свою команду та крутив химерні підказки, не допомогло. Гуцуляк внаслідок проходу і передачі Гладкого відзначився. Вперше у цьому році, уперше після повернення з оренди в іспанському Вільяреалі. У нас нема задачі любою кров'ю, любою ціною виривати перемоги, якби навіть штучними різними методами. Неначе сніг на голову у Львові занегодилось. І як не намагався кварцяний докричатися до арбітра після чергового порушення, все марно. Волинь награла аж на 8 жовтих карток. Допоки Мирон Маркевич пильно стежив за грою, Гладкий намагався покращити свою статистику. За комірець Кичаку закинути не вдалося. Як і не вдалося і Деді таки розмочити ворота Боровика. Спалах активності наприкінці проявив Худоб'як. Для капітана Карпат це міг би бути 4-й гол у весняній частині чемпіонату. Однак не судилося. 1-0 – мінімальна перемога Карпат, яка дозволяє львів'янам ще більше відірватися від зони вильоту. Ну і якраз турнірна таблиця. Турнірна таблиця, давайте подивимося зараз верхню шістку, шістку чемпіонів. Шахтар, ну, практично чемпіон. Динамо
Друге. Зоря, Олександрія, Чорноморець, Олімпік. Я вам хочу сказати, трохи зависла Зоря. Тут вже зараз у боротьбі за бронзу. Олександрія, Чорноморець, Чорноморець. І тут буде дуже ще насичена боротьба. Ще є очні зустрічі між собою, і всі команди будуть губити очки. І внизу у нас, бачите, Дніпро. Якби Карпати не виграли, то підтягнувся би. Ну і Дніпро обійшов Волинь, яка зараз посідає останню сходинку. Сталь є лідером нижньої шістки. Ну, от таким от у нас був тур професіонального футболу. Наступний тур буде Олімпік Зоря. Дуже цікаве протистояння Шахтар Олександрія, Чорноморець Динамо. Чекаємо на цей матч. Чорноморець, який три матчі поспіль виграв. Внизу у нас Зірка Карпати, Ворскла Сталь, Волинь Дніпро. Ну так само цікаві протистояння. Тож, безперечно, що ми будемо мати про що говорити наступного тижня. Ну а від професіонального футболу все-таки давайте до аматорського. Ну про футболі настав час традиційної рубрики «Гол чемпіона», де кожен, хто грає у футбол на аматорському рівні, може заявити про свій талант на всю країну. Для цього лише варто показати свій гол на нашому сайті. І головна умова – гол має бути красивим. Хто ж переміг цього тижня, розкажуть зараз Позі та Олег Вінглінський. Бути професійним футболістом цікаво і яскраво. Що на полі, що на тренуванні, що у нічному клубі – всі очі і камери на тобі. Бути аматором – значно нервовіше. Забивши красивого м'яча на першість району, вони біжать не до родини і не до тренера, а до оператора з питанням «Зняв?». Тому що всі хочуть в гол чемпіона. Хіт-парад найкращих аматорських голів України. Мене звати Фозі, а м'ячі обирає Олег Венглінський. Друзі, ми сподівалися, що благодаря рубриці «Гол чемпіона» увидим много красивих голів. Но чтобы столько, мы даже не могли предположить. В большом футболе они наверняка бы вошли в историю. Сегодня мы предлагаем вам тройку лучших голов этой недели. И очень рады тому, что они уже вошли в историю гола чемпиона. Бронза прямує до Херсону. Там живе Ігор Довбня, який забив третій м'яч сьогоднішнього хіт-параду. Начало блестящей комбинации. Какие скорости, какой темп, ну и поле. Копакабана отдыхает. Скрытый пас партнера и Иго. Казалось бы, загнан в глухой угол. Ударом через себя забивает в дальний вратарю соперника. А потом было празднование. Новый вид празднования на пятой точке. Ну, я досі вважав, что в пляжный футбол играют без взуття. Якість съемки не дозволяє з'ясувати, что саме на ногах Вигоря. А левый ноги мне показал, что носок какой-то. Фартовый видно. Забивной. Вітаємо Ігора. Він отримає набір для друзів за третю позицію голу чемпіона. Фартовий носок в дійстві. А тепер срібло. Дмитро Бородій, місто Хмельницький. Пас по флангу. Здесь роковая ошибка. Обрез в середине поля. Дмитрий подхватывает мяч и на сумасшедшей скорости разбросал игроков команды соперника, посадив на пятую точку вратаря, забивает мяч уже в пустые ворота. Словно на коньках, нанизывая одного за другим, соперника забивает гол. Чем-то он мне напоминает Роберта Левандовски. Скільки красивих м'ячів ми отримали останнім часом з Хмельницького? Так буває, команди немає в вищій лізі, а таланти є. Это хороший пример для наших нападающих. Сам забрал, обыграл пол команды, посадил на пятую точку вратаря и забил классный гол. А не стоял и ждал, пока ему дадут один в один. І за все це Дмитро Бородій з Хмельницького отримає набір для друзів. І чемпіоном цього шаленого футбольного тижня стає Віталій Дремлюга з міста Київ. Вратарь стає автором голевої передачі, бросає нападаючому, який приймає м'яч на грудь і п'яткою забиває в дев'ятку. Застав врасплох і защитника, і вратаря. Потім були кульбіти в виконанні Віталія. Наверное, он подсмотрел, как это раньше делал Джуліус Агахова и Александр Ковпак. Подібні ігрові ситуації, мені здається, що голкіпер, що захисник давали пробити нападнику, адже не вірили, що подібне може залетіти. Але залетіло і більш того, було знято. Это еще раз доказывает, что в футболе нет неголевых ситуаций. С любой позиции можно забить. И Виталий нам это всем продемонстрировал. И за свою технику и смелость Виталий Дремлюга из города Киев отримує спортивную сумку с мячем, набір для друзей и звання переможця цього тижня. Дерзайте, не стесняйтесь, выходите на футбольное поле, забивайте красивые голы и не забывайте их снять на видео. Надсилайте свои голы на наш сайт, а мы уже оберемо найкращих. Це був гол чемпіона Олег Вінглінський. Фозі, до зустрічі рівно за тиждень. До свидання. Ну, я хочу сказати, що останній гол, Олеже, це було щось неймовірне. Забити п'ятою так через... Я до сих пор не зрозумів, як це зробив. Ну, а у нас на сьогодні все. Ми вдячні вам за те, що ви були разом з нами. Наступного тижня буде хороший футбол на телеканалі 2+2. І знову ж таки, ми з вами зустрінемося. До зустрічі. Доброї ночі. Ну, а де ми будемо?